Отож, на Мелітопольському напрямку воїни ЗСУ прорвали оборону росіян поблизу Вербового. Цю інформацію підтвердив командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Він зазначив, що українські війська рухаються не так швидко, як у фільмах про Другу світову війну, адже головне – не втратити ініціативу поблизу Вербового і продовжити рух уперед. Після прориву цих оборонних рубежів російські війська, ймовірно, будуть змушені відходити південніше та вибудовувати основну лінію оборони в районі населеного пункту Очеревати, який, як ви можете побачити, і так досить добре укріплений. Власне кажучи, ми вже зараз підходимо до боротьби за другу лінію оборони, а вже повернення контролю над Очереватим дасть українським військовим можливість зайти зі сходу до Токмака, адже перед ЗСУ відкриється оперативний простір з підходами до поки що окупованого міста. Зокрема, за словами командувача угруповання військ Таврія Олександра Тарнавського, великий прорив у контрнаступі може статися після того, як українські захисники звільнять Токмак. Це місто є стратегічним центром Росії. Саме звільнення Токмака є головною ціллю наших військових, і це прекрасно розуміють росіяни, які продовжили підготовку до битви за місто, яке, мабуть, стане ключовим вузлом другої лінії оборони окупантів у Запорізькій області. Там, до речі, сьогодні пролунало декілька потужних вибухів, і, ймовірно, ми влучили по черговому складу з боєприпасами окупантів. І от попри ці прильоти у Токмаку окупанти продовжили розгортати додаткові блокпости, протитанкові їжаки та рити нові окопи. І зважаючи на те, наскільки інтенсивно зміцнюють Токмак, російське командування, ймовірно, всерйоз турбоване нашим проривом в районі Вербового. Така ситуація нині спостерігається і у всіх інших містах цього регіону, які РФ потроху перетворює на фортеці. Зокрема, раніше мер Мелітополя Івен Федоров зазначав, що російські війська розривають берег річки Молочної поблизу Мелітополя, з якої роблять болото, через яке буде складно пройти ЗСУ. Також вони будують дамби, щоб ріки розливалися на поля. За словами Федорова, ворог будує підземні міста з морських контейнерів та звозить ліс-кругляк для побудови фортифікацій. Загалом же тут може розгорнутися два наступних сценарії. Після звільнення нами Вербового російська оборона просто-напросто може посипатися. Або ж нам доведеться пробиратися за другу лінію оборони окупантів. Ймовірно, що звільнення других ліній оборони нам даватиметься легше, адже, як казав командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський, Росія витратила на перші оборонні рубежі 60% часу та ресурсів, а на другу та третю усього 20%. Тут також хочеться нагадати і слова начальника головного управління розвідки Кирила Буданова, який казав, що Росія не має стратегічних резервів, щоб перешкодити розриву сухопутного коридору у Крим ще до настання зими. Від себе додам, що голова ГУР озвучив найоптимістичніший сценарій. Згідно з ним, до кінця року наші військові виходять не лише на узбережжя Азовського моря, а й на адміністративні кордони з Кримом. Хоча тут все залежить виключно від того, як розвиватимуться події у найближчі тижні. Також наші військові продовжили здійснювати рейди в дельті Дніпра, принаймні про це масово скиглили російські військові. За їхніми словами, наразі ми отримуємо позиції в районі дач усього за 10 кілометрів на південь від Херсона, а також поблизу Антонівського мосту. Російські воєнкори також посилили скарги на те, що силам РФ не вистачає швидкісних катерів для відбиття українських операцій у дельті Дніпра. І це не дивно, що вони саме скаржаться на нестачу швидкісних катерів, адже звичайні моторні човни ми легко знищуємо за допомогою FPV-дронів, що і було продемонстровано на наступному відео. Зокрема, на кадрах наш FPV-дрон легко наздогнав і вразив ворожий катер. Річ у тім, що ці БПЛА розвивають швидкість до понад 140 км на годину. Звісно, з боєкомплектом швидкість знижується, як і дальність дії, однак цього достатньо для того, аби знищити росіян та їхні човни. Загалом же за минулу добу на Таврійському напрямку ЗСУ знищили 224 російських загарбники. Про це повідомила прес-служба Таврійського напрямку. Зазначається, що за минулу добу на цій ділянці фронту воїни ЗСУ виконали 1116 вогневих завдань. Як результат, було знищено 51 одиницю військової техніки противника, а саме 6 танків, 11 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем, 1 ППО, 21 БПЛА та 6
кількість одиниць автомобільної техніки ворога. Таким чином можна помітити стрімкий зріст втрат росіян. Зокрема, за 3 тижні вересня було знищено 680 одиниць ворожої бронетехніки. Для абсолютного рекорду потрібно ліквідувати ще 12 одиниць російського металобрухту. Другий рекорд, який очікується, втрати росіянами РСЗВ. На сьогоднішній день ми знищили 54 одиниці, а для рекорду потрібно 70. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, це пов'язано з тим, що через критичний дефіцит ствольної артилерії по ряду напрямків російські війська змушені підтягувати РСЗВ ближче до фронту.